Один плюс один представляє. Високо на полонині, у зелених Карпатах, серед найпрекрасніших синіх гір, живуть справжні гуцули. Але цієї весни... Привіт, Хахляндія! До них заявиться чужинець. З Москви приїхав хто, хлопчик? Племінниця! Без інстинкту самозбереження. Москаль. Я не знаю, за що це нам, але все одно дякую тобі, Боже. І принесе гори проблем. Вона їхала собі! Просто тирана, що буде далі? Річку отруїть, ліс спалить, а післязавтра скаже, що тут ущемляють русскоговорящі населення. Як їм ще довести, що Карпати – це страшно? Тортури. Контрастний душ. Кров. Іван Москалик вбиває. Сокирою. Насильно. Тримай його, Іване, тримай. Іване, що ти зробив з Валерою? Відправив подалі від людей. Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные. Ти згадай слова Шевченка. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москвичами. Тепер твій Валєра ніколи звідси не виїде. Як москалю може бути добре на Прикарпатті? Це нонсенс. Місна кухня так собі. Радує тільки розмір порцій і радушие місних аборигенів. Йому має бути холодно, голодно і самотньо. Він має сумувати за батьківщиною, а по ночам вити в бік Кремля. Чи виживе він? Я його не вб'ю, тільки покалічу. Може, ви м'ячу на костре сажуть? За велика честь на москаля карпатські дрова переводить. У їхніх теплих обідах. Кацапська морда! Петеровіць! Ганьба! Ганьба! Останній москаль. Файна патріотична комедія. Скоро тільки на 1+1. Ти не один. Ти не один.